Сучасні моделі епідеміології базуються і є розширеннями та модифікаціями такої базової моделі, яка відома як СІР. Ми бачимо на слайді, хоча там система диференціальних рівнянь, але в основі цієї моделі прості речі. По-перше, це ідея, що вся популяція поділяється на три частини, які називають компартментами. Це сприйнятливі особини, інфіковані і резистентні. Резистентні мається на увазі або померлі, або ті, що одужали. Припущення такої моделі полягає в тому, що кількість нових інфікованих збільшується пропорційно кількості інфікованих всіх та часті сприйнятливих осіб з коефіцієнтом пропорційності бета. Швидкість завершення хвороби пропорційна також кількості інфікованих з коефіцієнтом пропорційності гамма. Якщо бета більше, ніж гамма, має місце епідемічний процес. Кількість інфікованих зростає. Інколи інфекція демонструє таку поведінку, що вона характеризується інкубаційним періодом, який буває потрібно врахувати в епідеміологічній моделі. В цій ситуації вводять додатковий компартмент, який позначається літерою E. Модель стає SAIR. Особини, які потрапляють до нового компартмента, вже інфіковані, але вони ще не заражають інших. Крім того, вводиться параметр А, який обернено пропорційний інкубаційному періоду. Типовий розв'язок моделі СІР представлено на слайді. Частка інфікованих, яка на початку припускається малою, з часом стає істотною. Після цього стає істотною частка резистентних осіб. І ця частка зростає незворотно. Та межа, до яких пір ця частка зростатиме, визначається відношенням коефіцієнтів бета та гамма. А це відношення якраз дорівнює репродуктивному числу для цієї моделі, про яке ми поговоримо дещо пізніше. У цій моделі, що характерно, за тим, як ми от бачимо на рисунку, число інфікованих, хай і ненадовго, але зростає досить високо. І перед урядами країн світу, які борються з пандемією, стоїть задача згладити це число, згладити цю криву. Зараз поговоримо про репродуктивне число. Базове репродуктивне число визначається середньою кількістю випадків вторинної інфекції у сприйнятливій популяції, які
причиняє одна інфікована особа протягом всього періоду її хвороби. Якщо у нас популяція складається не лише зі сприйнятливих осіб, то говоримо про ефективне репродуктивне число. Такими особинами можуть бути інфіковані, резистентні тощо. У моделі, яка була розглянута таким чином, R0 – це відношення. R0 – це базове репродуктивне число, R – це ефективне репродуктивне число, а R0 із моделі SIR – це відношення бета до гамма. Якщо R більше за одиницю, число нових хворих зростає. Якщо менше, то спадає. Отже, перед урядами країн світу стоїть задача досягти, щоб R було менше за одиницю, і це тісно пов'язано з задачею згладження епідемічної кривої. Щоб досягти такої цілі, пропонуються такі заходи, як фізичне дистанціювання, носіння масок на обличчях, попереднє тестування хворих та інше. Зокрема, про маски можна сказати, що якщо маски скорочують ймовірність передачі інфекції на 20%, то тим самим, якщо всі вдягнуть маски, репродуктивне число скоротиться на 20% порівняно з ситуацією, коли маски не вдяг ніхто. Аналогічно діють інші розглянуті перераховані фактори. Скажу також, що ефективність 20% для масок – це така занижена оцінка. Швидше за все, вони ефективніші. До того ж, якщо ми говоримо про респіратори, там ефективність вона перевищує 90% в обидві сторони. Тому це завжди значно краще. До речі, їх вартість в межах 100 гривень, тому це може бути ефективним рішенням. Як показує світова практика, з задачею побороти репродуктивне число, досягти, щоб воно було меншим за одиницю, впорались не так багато країн світу. На цьому слайді показано роль репродуктивного числа у епідемії після 3 вторинних заражень. Розглянуто нижню та верхню оцінку для нового коронавірусу, грип, еболу, SARS, віспу, вітрянку та кір. Значення репродуктивного числа для перерахованих хвороб коливається від 1,8 для грипу до 15 для кору. Скільки ж становить базове репродуктивне число для нового коронавірусу? Відповідь на це питання дає даний слайд. На рисунку наведено роботи для випадків хворих поза Китаєм. Огляд був опублікований, з якого взята ця ілюстрація, у травні цього року. І на момент його написання авторам було відомо про трохи більше, ніж 1 мільйон випадків хвороби.
Як можна бачити, переважна більшість результатів показують, що оцінки лежать в діапазоні від 2 до 3,5. Розрахунок репродуктивного числа можна провести багатьма методами. Ці методи можна умовно поділити на статистичні та ті, що засновані на епідеміологічних математичних моделях, на зразок тих, які вже були розглянуті раніше. Також можна виділити методи, які поєднують обидва підходи. А метод, який зараз буде розглянуто, можна віднести до статистичних. Нехай задано ряд числа нових хворих, і відомим також є, відомою також є інтенсивність інфекції у заразний період для деякої хвороби. А саме, 25% заражень хворий заражає через один день після того, як заразиться сам. Ще 50% заражає через 2 дні. І останні 25% він заражає через 3 дні після інфекції. Базове припущення такої моделі полягає в тому, що замість реального числа нових хворих береться інформація з офіційних джерел про число нових хворих. З врахуванням таких припущень, хворі, які були опубліковані у момент Т-3, дадуть 25% всіх своїх заражень у момент Т. Хворі, які були опубліковані у момент Т-2, дадуть 50% заражень, а ті, які у Т-1, дадуть ще 25% своїх уже заражень. Але число хворих, нових хворих у момент Т також відоме. Тому можемо розрахувати репродуктивне число як відношення числа хворих у момент Т до суми розглянутих раніше показників. Уявлення про заразний період нового коронавірусу дає свіжа оглядова робота, яка, втім, ще не пройшла рецензію. На слайді показано, окрім інтенсивності заразного періоду, також інтенсивність заразного періоду для деяких категорій симптомних хворих. А саме, у симптомних хворих, симптоми яких виникли через 3 дні після зараження, через 5,5 днів та через 9 днів. На правому малюнку показані ті самі категорії хворих, але початок на горизонтальній осі зсунуто до початку настання симптомів. Що характерно, можемо бачити, що у момент настання симптомів хворі вже заразили трохи більше половини тих, кого вони заразять протягом всього періоду своєї хвороби.
з урахуванням інформації про заразний період та з використанням розглянутого вище методу можна побудувати щоденне репродуктивне число для даних про число хворих в Україні. Такі дані я регулярно викладаю у групі COVID-19 в Україні аналіз статистичних даних. Гістограма – це дані у конкретний день, а графік – це згладжені дані. Причому розглядаються дані про число нових хворих скориговані на дні тижня, отже, вони позбавлені тижневих коливань. Я працюю в рамках робочої групи з математичного моделювання проблем, пов'язаних з коронавірусом SARS-CoV-2 в Україні, на чолі з доктором фізико-математичних наук Ігорем Бровченком. І наша група також виконує оцінки репродуктивного числа. Ці оцінки здійснюються іншим методом, пов'язаним з калібруванням спеціально розробленої для України епідеміологічної моделі SAIR-U, яка містить близько 10 компартментів. Такі розрахунки на слайді наведено у вигляді графіка. Тоншими лініями на графіку показані аналогічні розрахунки для регіонів. Графік взятий з звіту РГ-22. Всі такі звіти доступні на сайті Національної академії наук. Розробка базисного сценарію розвитку епідемії на тиждень вперед, який щотижнево проводиться робочою групою, виконується за припущення, що репродуктивне число буде сталим, його значення дорівнюватиме значенню, яке спостерігалось останнім часом. Наша робоча група має змогу працювати зі спеціальною розширеною деперсоніфікованою базою даних, яка отримується за запитами керівництва Національної академії наук до Центру громадського здоров'я. Один з результатів роботи з такою базою даних представлений на слайді. На даному слайді показано частку деяких вікових категорій серед нових хворих. Також рисунок дає змогу порівняти частку вікових категорій хворих похилого віку та частку летальних випадків. Справа в тому, що, як виявляється, якщо розглядати дані за регіонами, частки летальних випадків та частки хворих похилого віку, то виявляється між ними кореляція. Але, як видно на графіках, все-таки ці криві коливаються не дуже синхронно. Тому частка хворих похилого віку слабко пояснює частку летальних випадків. Цікаво також те, що частка хворих
які не досягли 18 років, досягла локального піку лише у другій декаді вересня. У той час, як за останніми даними, вона прийшла до зниження. На цьому слайді показано частку хворих, для яких відомим є результат завершення хвороби, летальний випадок або одужання. Станом на 2 жовтня хворі, які були зареєстровані півтора місяці тому відносно цієї дати, лише наполовину одужали або їх хвороба закінчилась летально. Інші хворі, треба думати, продовжують хворіти. Такий стан справ може бути пов'язаний з затримкою у надходженні даних. Проте є також свідчення і про бюрократичні перепони на шляху хворих до одужання. У щоденних даних МОЗ, з-поміж іншого, вказується також число підозрілих випадків. Структура реєстрації хворих вказує на те, що число хворих ніколи не може бути, ніж число підозрілих випадків. Зокрема, зі структури випливає, що той хворий, який раніше не був підозрілим випадком, він миттєво стає підозрілим випадком. А розбіжності і ситуації, коли за денними звітами число підозрілих випадків виявляється меншим, ніж число нових хворих, це буває на вихідні, найчастіше. Вони пов'язані з оперативністю оприлюднення даних та зі звітністю, зі зведенням даних до різних дат. Частку хворих структуру підозрілих випадків наведено на слайді. Зі слайду випливає, що за останні місяці близько 5% підозрілих випадків не роблять тестів. З тих же, хто тести все-таки роблять, в останні місяці лише близько 1% отримували негативний результат. У той час, як у травні, таких було близько чверті. Крім того, слід помітити, що лише близько 10% хворих, які отримують позитивні тести, були зареєстровані в якості підозрілих випадків принаймні на день раніше. На цьому слайді показана помісячна регіональна динаміка показника спостереженої летальності. Незважаючи на те, що в усіх регіонах спостерігається фронтальне зниження цього показника, проте абсолютні цифри числа смертей зростають,
І переповнення лікарень може призвести до того, що показники летальності повернуться до зростання. Дякую за увагу, будьте здорові! Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.